Сергій Звілінський від початку повномасштабної війни фіксує руйнування, завдані окупантами, також збирає історії старожилів, аби зберегти пам'ять про різноманітні події та поділитися знаннями з нащадками. Окрім цього, чоловік разом з запорізьким істориком Сергієм Білівненком вивозять речі, меблі, фотографії, документи з Гуляйпільщини, аби їх зберегти, відновити, а далі експонувати в музеях, а після перемоги повернути до Гуляйполя. Власне, команда Суспільного Запоріжжя знаходиться в сховищі Запорізького національного університету, де, серед іншого, тимчасово зберігаються речі, вивезені з Гуляйполя та навколишніх населених пунктів. Вологісно-температурний підтримується. Евакуація відбулася на початку літа 2022 року. І одночасно ми почали також роботу по евакуації пам'яток, які опинилися в зоні бойових дій. Ми почали їх тут розміщувати. Потім це стала системна робота. Ми почали дивитися в соціальних мережах, де писали про стан музеїв, які в зоні бойових дій були. Ми дивилися ті школи, де ми знали точно знаходяться місцеві краєзнавчі, етнографічні музеї. І почали телефонувати місцевим представникам громади за пропозицію врятувати ці пам'ятки, якщо вони знаходилися у стані загрози. Це коромисло, яке дівчата носили. Це у нас ярмо. От, саме звичайне, відповідно. От. Бачите, стерте, воно використовувалося. Було евакуйовано ряд пам'яток, які належать до матеріальних, це кераміка. Ось в цих ящиках, в інших ящиках колекція, яка була зібрана по різним населеним пунктам Гуляйпільської громади та й загалом Запорізької області. Це все горщики, миски, дерев'яні, але в основному це керамічні миски і горщики, які відповідно показують розвиток гончарства в 19-му, в 20-му столітті. А також колекція художника Говіни тут знаходиться, так, яка була з самого Гуляйполя евакуйована. Ці картини зараз там запаковані, зберігаються в нормальному стані. Вони належать так званої бордянської школи Бродського, це наша умовна назва, так, яку ми вже між собою використовуємо. І відповідно ці картини відображають з одного боку розвиток мистецтва на території Запорізького краю, що не лише там малювали щось примітивне, а там сюжетні картини, так, з різними речами, від пейзажних до античності якихось, подаються портрети, дуже цікава колекція. І показує, відповідно, що ці картини малювалися от в самому Гуляйполі, так, в 50-х, 60-х роках. А це вже укриття одного із запорізьких підприємств, де облаштована лабораторія, в якій реставрують врятовані від російських обстрілів речі. Тут знаходиться все необхідне обладнання, аби відновлювати вироби з дерева, металу та кераміки. Ну, наприклад, да, там вам треба щось зробити, якийсь елемент, який має там якесь напівколо, да, чи це там якийсь втрачений елемент, який буде там приставлятися до чогось. Оце все можна робити на таких штуках. Ці штуки, наприклад, у нас втрачені. Оце все робилось на токарному верстаті, але це робилось на токарних верстатах там того ж німецького часу, да, німецькими там майстрами, грубо кажучи, і це все так само точилось. Те, що тут бачите, тобто це вже перші речі, які ми вже підготували під реставрацію. Дзеркало унікальне, його унікальність ще більше якби підсилилася якраз в контексті повномасштабної війни, тому що воно вивезене з села Приши. Ви бачите, то воно пошкоджене вже вологою, тому що на ньому вже глина була. Ну, власне, і воно псувалося під дією вже зовнішніх чинників, вологи і тому подібне. Воно цікаве, якраз, бо це безпосередньо речі, якими користувалися німці-лютерани, колоністи нашого регіону.
Вітрина досить унікальна річ. Вона була знайдена в Гуляйполі, також в сільській хаті. Це річ, скажімо так, не селянського вжитку, тому що таких речей не було в побуті там селянських родин Гуляйполя чи загалом там України. Так, тобто, це річ, яка, ну скажімо так, або міщанська, або можливо десь походить із якоїсь садиби поміщицької, які були навколо Гуляйполя. В ній зберігався, як правило, якийсь дорогий посуд, можливо, сервізи, чайні сервізи, ну будь-що завгодно, якісь таріли, підноси якісь і тому подібне. Втрачені тут елементи оздоблення, які стояли на цій короні на верхній, тобто ну, ми їх теж будемо відновлювати. Вона в нас стояла вже в Гуляйполі в музеї, тобто ми її забрали, це давно, власне, нам її з родини віддали ще десь 2000, не знаю, так само десь 17-18, може, рік. Вона стояла в нас в музеї в Гуляйполі, вже там навіть фото є, де ми там біля неї селфі робили в нашому цьому музеї, який ми так і не відкрили. І вона в нас в головній кімнаті стояла, вона вже якби, ну, фактично готувалася під експонування, і ми її забрали вже в часи повномасштабної війни, вивезли з Гуляйполя. Цей ткацький верстат, він у нас в музеї вже був змонтований, і ми його розбирали. Ну, теж таке задоволення не дуже, якби під обстрілом в музеї розбирати той верстат. І ми його вивозили, ну, звичайно, що частинами, да? Ну, тобто ми його розібрали, пакували в машину і вивезли в Запоріжжя. Імпровізована лабораторія зі сканування документів та фотографій жителів Гуляйпільщини, які відображають події з їхнього життя в різні періоди історії. Якщо ми скануємо фото, такі як ці, наприклад, то це, в першу чергу, це отакий планшетний сканер. Якщо це, наприклад, якісь документи, тим паче великого формату, і, ну, а третій, можливо, більше, і просто документи, які треба, в першу чергу, для читання, тобто, ну, або це можуть бути якісь газетні вирізки чи газети, само собою, то це отакий безконтактний може бути сканер. Також такий самий сканер є в нас трохи старіший, який ми беремо в експедиції, можемо собою ще брати, то, ну, відповідно, якщо там десь вимагається, якщо людина не дає на сканування там, то відповідно ми такий з собою беремо. Зараз люди, які виїжджають, наприклад, ну, грубо кажучи, на тимчасове зберігання нам віддають якісь матеріали. Тобто людина, яка, наприклад, ВПО там з того ж Гуляйполя, вона мешкає сьогодні в Запоріжжі, ми з нею контактували, ми вивезли ті матеріали, ми оцифрували, ми їм даємо електронну копію. Відповідно, в людини вже є копія цього всього, вона його з флешкою може забрати з собою. Це не коробку вести. Коробка ця лишається, наприклад, у нас всі ці матеріали. З тою логікою, що якщо людина повертається в подальшому там в теж Гуляйполе, закінчується війна, і людина може це забрати, грубо кажучи, чи з собою. Тобто такий варіант теж можливий. Оце от архів тієї бабусі Китаскіної, Горпинич Катерини Васильівни. Це її архів фактично з німецької. Це повністю у нас окремо зафасовано. Це все її німецький архів, коли вона була остербайтеркою, це те, що вона привезла з собою із Німеччини. Це матеріали особистих архівів, тобто родинних архівів. Вони дуже живі. Це документи, матеріали, фото, які безпосередньо були дорогі людині, які вона зберігала. Тобто через них найбільш проглядається, не знаю, якісь, ну, такі побутові речі, які ми не можемо дослідити за рахунок архівів обласних. Так? Проглядаються якісь, ну, ментальні штуки, переживання, стосунки між людьми. Також тут ми маємо її свідоцтво про народження, оригінальне 22-го року, так, яке видане було в Гуляйполі. Це, от, наприклад, теж цікавий був архів. Тут фото часів Першої світової війни. Це взагалі, ну, якби не так часто трапляється. Тобто, це, ну, скажімо так, на 90% ми прив'язали, хто це такі, тому що родина просто нам це віддала, тому що вони вже не знали, хто на цих фото. Дуже багато деталей, можна погони розгледіти, можна знати, яка військова частина, де вона в цей час була. Якщо є дата, ну, якщо є прізвище, то взагалі круто, можна якісь пробити якусь інформацію про самого військового і так. Подібне. Тобто можна такі цікавезні історії розкрутити.
Історики Сергій Білівненко та Сергій Звілінський вивезли та продовжують робити з територій, які знаходяться під обстрілами, музейні експонати, предмети побуту, картини та родинні архіви жителів Гуляйпільщини. Загалом врятували понад 600 пам'яток. Після перемоги деокупації територій та відновлення громад все це буде повернуто. Аби відновити історичну тяглість, аби в окупанта не було можливості викривляти історію та пропагувати те, що не було ніякої української культури.